І хотілося б почути, що цікаво, близького роду ще племінні до художники Одеси, Андрія Гнездовського, нашого художника. Я хочу добавити, те сьогодні до всіх районів, або майже до всіх, і інших, яких тут нема, і до всіх лісів, дуже старанно складені підготовчі роботи до кожної з цих палка. Дружина і донька його, вони це все дуже аккуратно збирали. І я бачив за на перший погляд, особливо коли я не думаю, що тут все дуже хорошо. Тут вівці, глибочі, там щось треба було знайти. Я пам'ятаю ці банки, там десятки, а може і сто всяких пошуків. Це якому треба мати терпіння, я навіть бачив листки, які подряд на зіткою наскрізь. Я думаю, що це любого художника для графіка – це величезна школа. Ну, все там не потрібно. Ну, більше мені нічого додати. Жаль, звісно, що мало живопису і кераміки. Кераміка у мене там теж була. Ну, музей український. Це я бачу. Трипільська культура. Вона орнаментна. Київський розписаний різний, як кажуть. Ну, можна навіть порадитися і розуміти, що це зробити. Весь світовий день працював, робив живопис, а всю ніч вирізав оці роботи. Казали вони, що не знали, хто відлягає, хто відстає. Як воно виглядало? Почали працював, не бачив. Я більше не добавити, що не можу просто. Це все можна побачити в інтернеті, зараз його роботи. А тут вже написані скульптурі. А смілість на себе візьму з всієї своєї великої родини і його. Вам подякувати всім, що ви можете час подивитися цю виставку. Вчора дякую. У вас є? Є. Хоча б розробляємося. Аукціон зробіть, якщо буде нормально. Пан Маркіт, просто що до слова. Я бачу, що вже це було немає права. Не ми такі багато слівні, такі скромні, що він нічого не сказати про свою родину. Я продовжу Лубаста Івановича про популяризації художника Якова Кирияковича у нас. Ну, наприклад, конкретно я скажу, виставка перша була в 1990 році. 1990. 1990-му, це ще був виставочний зал, а тут ще не був, тут був горком партії, якщо хтось пам'ятає. І там тоді це було, я був головою, я був не комуніст, і я не знав Якова Гнездовського, якось ми розмовляли, і це була перша виставка американського художника, українського походження. На виставці був Дмитрів, і я це точно пам'ятаю. Ну, хочу ще такий штрих. Після вже 2002 році я був на записі дипломних робіт у Львівській академії. Там Маричевська захищала роботу по мистецтвознавству. Вона закінчила відділ творчість Якова Яковича Гнездовського. Це, так сказати, дуже великий пошанівок, як би сказати, що на дипломну роботу була взята така тема. А Маричевська, ну, теж старше покоління знає, це був вже редактор журналу «Розотворче мистецтво» і теж мистецтво. Тому оці переплетення, це мені дуже приємно.
приємно, що ми наших художників мусимо цінувати, прославляти, пропагувати. Тому що от коли ми кажемо американський, виявляється, що він чи що не буковецький, то вже бо дуже є багато виборців з України, буковини, які там прославилися мистецтвом. Ну а про родину іменно Якова Івановича Гніздовського, що ну він, бачите, я міг би сказати якісь такі непопулярні слова, я не хочу його говорити. Бо мені здається, що талант нашого Якова, він дуже високий. Просто мені здається, що йому не було такої можливості реалізуватися. Я так думаю собі. І можу привести багато прикладів. І не знаю, як це рідний брат Якова Яковича, який займає десь там в Сибірі, я прихожу за Мендую робити місцевого плану. Ну, мені здається, що ця доля, і він поїхав в Америку і став виробним, другий лише чекутів поставив. Це дійсно життя пам'яті. Яків Іванович, я думаю, ще повний сил, і я хотів, щоб він сказав якісь такі сімейні, більш так широко. Ну, будемо тішитися тим, що є. Дякую.